Чернєвського. Опиняється в ногах у Татаркова. Татарков, його передача Кобленко! 1-1. Браво! Кобленко забиває. Один із небагатьох ударів площинова від чорноморця одразу завершується голом. І дуже швидко чорноморець відповідає своїм результативним ударом. Зверніть увагу, як тільки з'явилася кількість попереду, як тільки в штрафний майданчик почали вбігати 4-5 футболістів, одразу гострота з'явилася в атаках чорноморця. І ця гострота завершується ось цією передачею Татаркова. Сухоцький просто залишив Хобленка, і Хобленко. Дуже важкий м'яч, до речі, дотягнувся він в падінні, головою пробуває. Лунін також не вийшов і зворіт, хоча міг це зробити. І Заря пропускає. 1-1. 20 хвилин є у обох команд, аби вирвати перемогу. І...